Так, друзяки, всім привіт. Значить, все по порядку. Погнали сюди. Поросята. 18 числа цього місяця буде ровно 90 днів від народження. Виповнити, як ми їх запускали, які вони були, ну, які були тоді і які були зараз. Я показував в районі тоді чи в 2 місяці, я не помню. А це їм зараз, виходить, через неділю буде вже 3 місяці. В 3 місяці ми важили, колись, я помню, італіянця було 54 кілограми, потім, помню, важили літом, теж тут з кантрію було 64 кілограми. Це було в 90 днів від народження. Значить, що тут відбувається? А відбувається тут наступне. В сараї жарище, на дворі плюсова температура, тут жарко. Всі вікна закриті, єдине, що в мене робить приточка, на там сота труба на углу, і все. Всі потолки просохли, все сухе, все хорошо. Важить я не буду тягати, ну я так бачу на глаз. Та й, і ви, хто що бачите, ну скільки в оцьому? Скільки в оцьому, в оцьому, в оцьому? Хороші такі. Хороші. Значить, що вони їдять? Їдять вони, як перейшли тоді. О, бач, зразу липучка віддираєтесь. Як перейшли вони от свиноматок, вони їли предстарт, отут рядом був сарай для отйома. Потім я потихоньку предстарт перевів на старт. Диви. Ага, надо лампу, да, вже знімати, повісить такий, як ночничок. Ох, ви ж уже ж бідові які. З предстарта перейшли на старт, потім постепенно і їдять повноцінний старт. Поносів нема ні в кого, в туалет ходять в отой уголок, воно й хорошо. Ну а тут аж ми можемо наблюдати ось по плітам. Тікай. Тут везде сухо. І хорошо. Каністру я повісив, щоб вони, ну, трошки відлікалися. Яка примерно вага? Та от він, мабуть, кіл 80. Ну то здоровенький, я його нереально підняти. А є поменше, ось, мабуть, кілограм 70. Десь так. Ой, ти його. Фу, та ні, куди. Куди, я навіть і не підніму його вже все. А кажуться маленький, отак дивишся, нездоровий. Фух, це скоро буде 3 місяці. От вам і є, що в 4 місяці стольничок, в 5 місяців 130, в 6 160, 165, а буває 170. Всім, пу, 200, але не всі. Кантур, це риженьки, всім не будуть 200, а оці, я думаю, будуть. Не всі, а їдять однаково, бачите? Ну, кантура я хорошо знаю, вже ж давненько вони в мене. То в них не буде всім 200. А оці ось повискакують, я думаю. Коротше, отак. Так, да, повискакуєте. Ні, так вони всі білі, вони длинні. Вони длинніші, ніж ці. А кусачі кусають. Скільки в тебе цяток? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 14. Іди сюди.
Та ми ж тебе витягували. Де яка? Так що то так. Показую. Кожен раз роблю. Ну, їх показую. Чого? То, що там, де я показав, що в тих кабанчиків 200 кілограм буде все місяців. Ну, і понятно, як з дурачка, що ти брешеш, такого нереально. Це обидіне, я вже до цього привик. А хто дивиться постійно, я ось показую. 2 місяці, 3 місяці, 4, 5, 6, 7. І люди, які постійно дивляться, вони не удивляються. А ці нові залітні попадуться. Що ти тут розказуєш? Мій дід, моя баба. Ну, ці пісні, як завжди. Да, от їм, да, 3 місяці, а лампа ще до сих пор гріє. Вже б, ну, другий би убрав її. І вони б мерзли, вже б не так росли. У мене вони максимум. Її то треба убирати, бо на дворі тепло. Що ви лізете до мене? Отакі. Вас хочуть приїхати всіх забрати. А я вас не віддаю усі. Ти оця мама стала з боку і підгриза потихеньку. Диви, лізуть усі, кусаються. Ось то вони баклажку їм кидають, вони її прогризають. У них зуби гострі. Так хоч і обрізані, а все одно гострі. Коротше, отак, друзі. Пішли, покажу свиноматок, яких буду продавати. Фух. Ох, у вас тут і жарище, іди. Це з вухом прокусаним був. Коротше, що вони? Їдять старт та й ростуть. Хай трошки подихають. Жарище там страшно. Їдять старт і ростуть. Ростуть нормально. Будемо опять їх глистогонить. Тоже так методом хитрості. Це з київлянкиної дочки. На цій неділі будемо, так. Да, другий раз повтор робити. Пишуть, що ви колите від глистів. І вірмектін, там іде один кубік. Там все ж написано. Оці вопроси одне й те саме. То, а яке БМВД? Ну ви що, взагалі вже прикалуєтесь? Купили стартове БМВД. Там на мішку ж написано. Яке брати, яке хочете. А скільки процентів? Там на мішку написано. А до скільки кілограм кормить? Там на мішку написано. Ну, це такі вопроси, так. Да. І лікарство, помага, не помага. Ну це ж ви будете купляти, і там в ветаптеці спрашуйте. Там я колю і вірмектін. Один кубик на 33 кілограма живого веса. Як я узнаю вес, а вдруг воно це на глаз? Дивлюсь, 60, був 2 куба, а то йому. Чи делюсь 70 чи 8, 2,5. За поїлки. За поїлки. Які поїлочки треба для маленьких? У мене всі вони однакові. Які для маленьких, які для здорових, для хряків, для свинок. У мене однаково, у мене нема для маленьких. Я колись вішав для маленьких, воно фігня повна. Обичні вішають для здорових, і маленькі, і здорові п'ють. Де купив? Де я купив? В інтернеті. Заказав в інтернеті, хай відкрито. І в інтернеті купив. Бачите, у нас потепління, вода поплила, грязюка вся порозпливалася. Тепер ще одне. Один чоловік уже мені п'яте відео підряд пише. Пише, покажи влагомір, як він тебе правильно називається. Я це вспомнив за нього і поліз, достав влагомір. І думаю, ж покажу, як він називається. Ось отак. МД-78-22. Коротше, ви поняли. Сіла батарейка, походу, ще градуси показує. Значить, показав, як називається. Дивіться. Що у нас іще? Оці 20 тонн, що я брав зерноотходів, вони хороші все, але попадаються камні, щебенка. От щебенка попадається і все, а вона, понятно, крупорушкою засипив, воно ж битиме ці камні. Що ми, чого ми цю кучу і не брали, поки, я кажу, давай зробимо ящик, зробимо сито, а тоді вже почнемо брати цю кучу. Зробили ми ящик, навіть Рустам приїхав, якраз я почав на ящик, нарізав усе, і Рустам приїхав, мені ще й поміг його
скрутить і все доробить. Значить, зробив отакий ящик. Оце на один ящик пішов один листок ОСБ і пару шальовин. Зробив ящик, потім зробив отаку сітку. І сітка вставляється в цей ящик. Ось отак. І я беру відром, насипаю і сюди на сітку. Воно шик і провалилось. Всі камушки, все, що таке негодяве, остається тут, сипаю у відро. Ну от, допустимо, ось я сиплю. Ось. Отут ближче покажи. Ось я сиплю. Бачите? А ось камінь остався. Щебенина з асфальту. Откуда це? Це погрузчик брав, ото на щебенки або бетон побитий. І ото він брав, грузив. Чи там перекидував, і за цього дуже багато камней. Так-то воно нічого, хороше, сухе, все. Ну, камней, звісно. І от так же ж відрами, шик-шик-шик. І потім, після цього, як ми вже провіяли, ми беремо і дробимо у себе на крупорушки. Маленькі такі, манюнькі, чуть більше, ніж кукурузинка, проходять, ну ось такі. Ось бачите, маленький пройшов. Він чуть більше навіть, ніж кукурузинка. Ну, його ми навіть там і не чуємо, що він там є. Ми навіть і по звуку. Воно все-все-все перебиває. Тобто, вирішили по цьому так. Ну, ото так. Це ж теж хочемо брати в першу чергу. А потім уже те почнемо. Ну, зараз і ячмінь почав потихеньку ж освобождати. Готовимося, може ж буде 380, ну, а потім уже... Пошла, поїхала, буде далі. Пошли мірити свиноматок. Значить, дивіться, по свиноматкам. Я тоді, предыдущі відео, у мене було, що я буду продавати свинок на свиноматки. Свиноматка одна стоїть 15 тисяч гривень, одна голова. Ремонтна свиноматка. Ви її додому привезете, подержите там хто місяць, хто більше, хто менше. Загуляє, покриєте і все, і буде у вас своя свиноматка. Я хочу поміряти, я буду їх продавати в кінці цього місяця, ну, тобто неділі через дві, плюс-мінус, почну продавати. А там далі вже продавати не буду, бо вони ж, які остануться, попіднімаються, вже смисла немає їх продавати за такі гроші. І вже є закази на свиноматок, люди по заказу, я знаю, скільки, що, як, кому, що, казати цього не буду. Просто хочу поміряти їх і показати, і сказати, що ще трошки є, можете купити. Кому треба? Давай. Ідіть. Тут все без змінень. Їдять, сплять. По той клітці, де ото їх багато, ми так і вирішили, отсюда дівчат заберемо, хлопців. Ну, хлопців почнемо вже забирати на м'ясо і уберемо ту перегородку, хай вольно гуляють. А дівчат продамо, кому треба будуть, що останеться, там собі оставимо. І потім в оцю клітку освободимо канторів десяток або півтора, перекинемо сюди, щоб там їх було менше. Ну, давайте міряти. Тут є дві штучки в мене. Ось одна взагалі маленька свинка, і ще десь одна типа маленька. А так всі нормальні. Ось міряємо, допустимо, абрикоса. Ну я примерно 113 сантиметрів. На 117 сантиметрів. Ітого виходить 117, 213, 230. 230 мінус
100-130 кілограм десь у них є. Я думаю, більше. Ну, ми поміряли 130, може трошки більше у абрикосі, а так ці такі самі. Тобто, поки ви будете брати, вони будуть плюс-мінус 140 кілограм. Може більше. Це так, заміри, вони ж м'ясні, я думаю, більше. Ось більше, ніж 130. Ну, от їм 5 місяців, там і кілька днів, оце воно так і є. Це дівчата. Дівчата, бачите, що є дві штучки мілкіші. Ну, то нічого страшного, то оставимо собі, потім будемо дивитися, що з ними робити. А так, взагалі, вже часть заказана, кому треба, дозаказуйте, дорозбирайте. Бо потім вже я знаю, що літом, весною, почнете дзвонити, купити свиноматок, бо типу ж потепліло вже все. Я продавати не буду, бо в мене буде нічого продавати вам. Поэтому беріть зразу. Всі ви прекрасно розумієте, що 15 тисяч за здорову свиню – це не такі вже і здорові гроші. Ви спокійно можете підкормити, якщо вам щось не подобається, убрати її на м'ясо і самі, якщо реалізуєте, вернете і ще й трошки заробите. Ну це хто м'ясники, хто цим займається, ті знають. Там, чи там бариги, як кажуть, ну перекупи. Це всі знають. Я живим весом не здаю, ми самі реалізуємо. А живим весом, було, я так і здавав живим весом, свиноматок здавав живим весом, пробував і так здавати. Ну, в нас в основному самі все реалізуємо. Поэтому я знаю цю всю підноготню від А до Я. Хто б що не казав. А потім далі їх, як я вже їх передержу, от піде там, допустим, пройде ще місяця півтора-два, вони вже будуть, ну, вже смисла нема за такі гроші продавати. І я дивився вчора відео в своєму тіктокі, де я знімав поросят, ну там якийсь прикол знятий, 10 днів до Нового року. Я знімав, а там в той клітці стояв кабанчик, і я подивився, виходить, пройшло, скільки ж пройшло? Ну, півтора місяця. Да, ну, півтора трошки більше. Місяця, ну це небо і земля. Я подивився першу клітку і другу, вони маленькі такі були. А зараз для нового, я ж теж відео своє просматрюю. І ось, допустим, я кажу, що в 7 місяців, а там же мені пишуть, Стас, ти брехло, що їм 7 місяців. Що їм 7 місяців, да, я брехо, їм ще нема 7 місяців, їм тільки буде в кінці місяця 7 місяців від народження. Ну куди, за що ми балакаємо, глянь. Більше 200 кілограм будуть. І хороші свиноматки. Оце, що ви візьмете, теж у вас будуть отакі діти, якщо покриєте. Якщо покриєте дюрком, покрийте, хто там чим, кантором. Різниця у них півтора місяця. З тима і з цима півтора місяця. Тобто через півтора місяця оці будуть точно отакі. Ну я думаю більше, бо вони на ногах менші, але вони краще йдуть. Вважайте оцей, диви. Та ну куди, ну що ми балакаємо? Чи буде, вже є 200, зай, тут ось 200, 200 плюс, біля тебе 200 плюс, ось стоїть 200 мінімум. Ось свинка біля мене, да, це 170, 175. Ти брешеш, а як я можу набрехати, ну мене ж люди 5 год дивляться, вони дивляться, як вони родилися, вони дивляться, як ми робили отйом, вони дивляться, як ми запускали сюди. Це що, ну, це, допустим, ви зайшли перший раз, вам кажеться, це брехня. А люди, хто дивиться постійно, вони це все знають. Оце грижовик? А як ти узнала? А, висить. А, ось грижовик. Ось грижовик, затягнулася якась маленька бібілька, висить. Ну все нормально, повне, та кіпіш тоді підняли, все, залізай його бігом,
грижа вилізла. Так що так. Ну а це кабанчики. Це ми так от садили, тому що щоб як будемо продавати свиноматок, щоб не ганяти усю стаду. А там іменно одні дівки. Коротше, отак. Ми їх міряли оцих всіх в предыдущих відео. По таблиці, там багато хто дивився таблицю, пишуть, що 205-210, ну я думаю, не менше 200. І також пишуть, Стас, на весах, якщо зможеш, покажи. Якщо все вийде, ну показувати таке не можна. Якщо все вийде, то зніму, зроблю в закритому доступі, там по... Нажмете на ссылку, потім... Не, не треба, бо там треба шлангу обрізати, вона длинна буде. Коротше, отак. Та хотів сісти на одного. Здорові. Ну, я скажу так, здоровенько. Ну, бери ж ногу, іди. Дивіться, скільки мух. І отак всю зиму. Всю зиму тут тепло, всю зиму тут хорошо. Вони як зіб'ються, то місто є ще. Ну я думаю, ще неділі дві вони сміло тут будуть, а то й три нормально, нічого страшного. Бо я бачу у людей взагалі вони отак ось сидять і їдять. І просто як їх багато, ще якось умудряються там убирати. Їх же треба одігнати, щоб там, допустимо, убрати. Ми то не убираємо. А це ось півтора місяця різниця. З оцима шорядом. А ось. А, насипали багатенько і вже з'їли. І там. А, і там з'їли, да? Я там не подивився, і тут з'їли. Так що, якщо хороша свинка, хорошо ви до неї відноситесь, вона родилась, заботитесь, потім в тепло, вона піднялась після свиноматки трошки, оклигала, подивилась, щоб поносів не було такого нічого, і потім воно піде. Чого в людей не йде? Того, що свинка може бути нехороших, нехороших генів. Ну, там немає хорошого гена росту. Тобто воно не може рости, бо переведене, намішане багато, там, брат з сестрою, ну таке. І ну, просто мішанка, як просто в народі. І воно не буде такого росту. А в основному люди як? Вони ж беруть пороса, то де дешевше? А потім виходить, що на цьому, ну це, коротше, вертаємося до тої самої теми, оце так. Пашіть, я вам покажу, де живе Аська і Боря. О, пожалуйста. Собака на сені. Зробили тут будку і всю зиму оце тут, ну я так як беру тюк, там зверху взяв з тої сторони, їхню будку стараюсь не розрушати. Звісно, хорошо, як воно на щелях. От, допустимо, приїжджав до мене Рустам, Русик, балакав, допомагав вже ж Рустамі ящик мені скрутити. Я кажу, Рустам, зараз буде весна, людей багато, хто надумав строїть, будуть вам дзвонити. Так що кому треба їхній номер, вони строять такі сараї, дзвоніть, предлагайте, договарюйтесь, приїдуть, зроблять. Їм дзвонили ось не так давно з Молдавії. В Молдавії вони не поїдуть. Там і гроші їм наперед предлагають, і те, що вони не поїдуть. А так, отакі простенькі сараї, я вважаю, ну, недорогі. То, я думаю, хто хоче,
щось заробити і є якась сума, щоб вложити, в того все вийде. Ну, ви бачите вже ось у мене, дивитесь, як воно. Ну, хорошо, звісно, сарай зробив. Я ж і не думав такий, я думав його не потягнемо по деньгам. Такий, це віка. Я ж хотів той старий розібрати, у мене був він 6х3. Внутрі розібрати, углубити і просто пліти кинуть трьохметрові. І все. І в мене, я думав, будуть ті щеля ось де маленькі, і ці щеля. А Віка каже, та ну що ти морочишся, давай його знесемо і построїмо новий. Я ото думав, мельтушився. І ото почали, потім ото розібрали його, викопали котлован, ну і це все є на... А так я його теж не думав. Я думав, буде дуже дорого, У мене й денег зразу не було на нього, а воно ж постепенно, поетапно і вийшло. І вже він стоїть. О, пожалуйста. Горсовет. Ну, що ти? Що ви лізете на неї чи на нього? Звісно, їм тут хорошо, чистенько, да? Ну, що місто малкувато? Ну, нічого. Я ж кажу, якщо все нормально, то... Так, пішли, покажу гріндер. Показував я, що я взяв, купив переходник для... ...етого... для окантовки. Ну, тобто... Ролики ставляться... Контур робити. Ролики ставляться як маленькі, як 20. Также і 30, також і 40. Я спробував сьогодні поставити, прийшлось розбирати. Я зняв і нижній ролик, нижній не треба знімати, треба знімати тільки оцю ось планочку підпорочну, ось оцю. Бо вона мішає натягуватися ленті. Оце її знімати і все, її ставиш і все в контурівку. Ну ось давайте, к примеру, ставимо на 20 мм. Ось я поставив лента, к примеру, зараз, щоб вивести ж її правильно. Лента, ось отак, опа, і отак, опа, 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 і опа, все. Ось, бачите, і тут виходить тоненько. Зачем мені так тоненько? А ось зачем. Раз і зачистив. Ну, це я к примеру показую. Опа. А так я ні на чому не зроблю. І також, якщо мені треба буде, ось, допустим, я спробував сьогодні теж ручку. Раз, два, три. Ось, дивіться, як хорошо прилягає, іменно де захват пальця ось нижній. Отак. Це перше. І потім я вже наготовив для приспособи для спусків на заготовки ножа, приготовив нову, ну це тренувачна. І дивіться, як хорошо. Ось, допустим, вона в мене зажата, щоб зняти з цієї сторони. Я беру і просто зеркально переставляю, і все вона так, і такий градус і остається. Все. Все таке і остається. І все. Прикручую цю барашку оцю з другої сторони. І все, оце чим воно продумано дуже, ну так, прикольно. Я ще й думаю, а як же ж мені этот, а покрутився, все, отак, і тепер другу сторону. Ну це ж як уже буде площадку, я поставлю все. Приспособи дуже удобні, ось, допустим, для длинного приспособа і також для меншого приспособа. Дуже інтересні штуки. Дуже інтересні, і ще в них є здорове колесо, щоб робити вогнуті спуски. Ну то вже якби усложнено, то вже потім, коли научимося на цьому. І також думаю, вийде в мене якось зажимати, от, допустим, сокирку кухонну, якщо робити, зажати так. Примірно може навіть і вийде, да? Зажати, щоб робити теж рівний спуск. Як ось на оці, к примеру. Ви бачите, тут йдуть заводські спуски. Ровні. Так і в мене повинно бути. Ну, коротше, отак. Так що, друзі, з
Спасибо всім, хто мене вчора привітав із покупкою цих прибамбасів усіх. Оце і оце. Це я вже попробував сьогодні. Все, воно вже і робило, я трошки і этот. Ну, мені ж треба знати, як воно стає. Тільки воно тепер, як включаєш, вона трошки, як помінявся звук. Зараз покажу, секунду. І будемо закінчувати, бо побіжу пообідаю і далі в бой. Ось, допустим, звук помінявся із цієї. Вона гудіти стала якось. Чуєте гул? І от, приміру, беремо тут. Ну, правда, назадька не по дереву. А так не гудить. А як на всіх оборотах, ну, я думаю, із-за роліка, що тут тоненьке помінявся таке, як гудить. Ну, я дуже радий, що в мене все є. Бери і роби. Коротше, отак. Про спуски показав, про гріндер показав. Отак воно все ставиться. Ну, а потім, понятно, що воно розбирається і ставиться все назад, обичний. А як треба, іменно там насобирав на виборку, поставив цю виборку і все. Коротше, всім спасіба. Піднімайте хвости вверх. Все вверх. І всім пока.